для нас найбільш актуальна і найбільш цікава – це зустрічі, які будуть проходити в Німеччині і Рамштайн. Але я от хотів запитати, а що ви саме очікуєте від зустрічі керівників Сполучених Штатів, Німеччини, Франції, Великої Британії? Що це за такий взагалі формат? І от прес-служби кожного з керівників держав кажуть, що будуть обговорювати допомогу Україні. Що це за чотирьох? Ну, я думаю, що це координація процесів тих держав, які об'єктивно можуть відігравати значну роль з точки зору економічного потенціалу, економічного і постачання зброї. Адже якщо ми подивимося, все дуже логічно. США – це гроші плюс виробництво зброї, Британія – це зараз більше про гроші. З виробництвом у них є певні проблеми, але вони його запускають. Франція – це про виробництво, тому що вони мають виробничу базу, Німеччина теж. Ну і про гроші, як лідер Європейського Союзу. І, відповідно, цілком логічно, що вони зустрічаються, обговорюють. Дуже добре, що це транс, така, скажімо, атлантична єдність. Тому що це краще, ніж ідея, яку озвучував Фрідріх Мерц, лідер опозиційної партії ХДС-ХСС німецької, який пропонував, що давайте ми зробимо формати з чотирьох держав, де буде Німеччина, Польща, Франція і Британія. Взагалі уявити Німеччину і Польщу в одному форматі складно, але разом з тим був запропонований такий варіант. Все ж таки там, де присутня Америка, це краще, тому що це зміцнює позиції. І так, я думаю, що це така підготовка. Ну, є така дипломатична фраза «звірка годинників». Ну, от. Але я скажу простіше, що це просто підготовка до того, які країни зараз можуть зробити поштовх для підтримки України, що для цього потрібно зробити. І зрештою, я думаю, що буде обговорюватися питання скасування обмежень на застосування західної зброї вглиб російської території. Дуже на це сподіваюся, принаймні є підстави вважати, що це питання буде, безумовно. Тому, в принципі, напередодні якраз зустрічі безпосередньо конференції, яка має відбутися в п'ятницю, я думаю, що це нормальний формат, який має задати певний тон. А що стосується України, то Україна, ну, зрозуміло і послідовно вже представила план перемоги, з яким президент України їздив до Сполучених Штатів. Він так само буде презентований, наскільки я розумію, і під час конференції з питань підтримки України в Рамштайні. І крім того, зараз працюють військові, Міністерство оборони по тому, щоб, ну, скажімо так, цей Рамштайн був для нас максимально успішним. Тому що, коли ми кажемо максимально успішний, треба розуміти, що йдеться про три моменти, я думаю, що важливих. Перший момент – це, звичайно, найголовніший. Оперативна обстановка на фронті. Про це говорив президент України. Зокрема, про те, що потрібно зараз, ми чекаємо від Рамштайну, зокрема, рішень, які покращать нам ситуацію із забезпеченням для того, щоб зупиняти російські війська на сході. Друге – це дуже важливе питання – майбутнє. Тобто забезпечення, фінансування і пакети допомоги на перспективу 6-10 місяців. Тому що ми ж прекрасно розуміємо, зараз дуже багато речей, які можна назвати невідомістю. Американські вибори, подальша ситуація, можливі геополітичні потрясіння там, ну от, БРІКСи мають збиратися, так, Велика Двадцятка, дуже багато моментів. Знову ж таки, ідеї о многополярному мірі, які Лавров знову ж таки просуває через інтерв'ю в Ньюзвік. Тому багато є питань, але ця питання, найголовніше, що має бути, це геополітична визначеність. Так? Тобто певне розуміння того, що Захід залишається з Україною. Як би там не було, але вибори виборами, з'їзди БРІКС і двадцятки з'їздами конференції, але є речі незмінні. Це те, що Захід продовжує Україну підтримувати. Від того, що ми почуємо під час цієї конференції або за її результатами і підсумками, буде зрозуміло, на які три сценарії Захід може тяготіти. Перший сценарій – це те, що у Заходу зараз немає остаточної відповіді на пропозиції по плану перемоги України і
Захід частково його підтримає і надасть озброєння, але, можливо, не весь. І стратегія буде зводитись до того, що потрібно чекати і потрібно рухатися далі. Тобто Україна отримує все для того, щоб захистити себе. Як сказала Камала Гарріс в інтерв'ю CBS «60 хвилин». Не плутати, до речі, з тим, що російські пропагандісти стирили у CBS, у американців. Це інша програма. Так от Гарріс же сказала про те, що Україну потрібно підтримувати і дати можливість захищати себе стільки, скільки потрібно. Це найголовніше. От може бути ось такий сценарій, що буде відповідь, що зараз нас підтримують, дають нам змогу боронитися далі. Це ситуація певної невизначеності. На певний період часу, вочевидь, щоб пережити вибори в США, щоб пройти цей період турбулентності і рухатись далі. Другий варіант може бути це те, що ми побачимо, що обсяги допомоги можуть поступово скорочуватися. І так налаштований Захід, не думаю, інакше зараз би не пришвидшувались певні процеси, і США не робило б все Байден, щоб ці 8 мільярдів передати і так далі. І третій сценарій – це те, що ми отримаємо, якщо не все, то максимум із того, що могли б отримати, виходячи із плану перемоги, про який говорив президент, в тому числі удари вглиб російської території. Три можливі сценарії за підсумками ось цих зустрічей, які відбуваються протягом цього тижня, і, скажімо так, кульмінацією стане субота, якраз безпосередня конференція лідерів держав. От від цього буде залежати. Але я чомусь думаю, що можливі два сценарії – або максимально наближений до плану перемоги по пакетах допомоги, або такої невизначеності. Навряд чи зараз буде зменшення пакетів допомоги, ну тому що, знову ж таки, чому цього не станеться, бо Лавров в інтерв'ю тому ж для Newsweek, він підтвердив, що позиція Росії і безумство Путіна залишається незмінним. Одержимість війною проти України і, знову ж, ті самі вимоги залишити Херсон, Запоріжжя, це все віддати Росії, многополярний мір, який вибудовується з Північною Кореєю. Ну, він сказав, китайські партнери самі скажуть, ну, зрозуміло, що він хоче, щоб Китай там був, Іран. Ну, а це ж виклик Заходу. Знов ці розмови про Африканський Союз, БРІКС, Глобальний Південь, про те, що план наш світ не єдиний, треба думати про багатополярність. Ну, в цьому сенсі, якщо Росія продовжує кидати цей виклик і говорить про те, що неважливо, хто переможе на виборах президента в США, тому що США налаштовані проти Росії, ну, я думаю, що за таких умов зараз іти на поступки Путіну і компроміси для Заходу буде означати слабку позицію. І якщо вони хочуть це зробити, ну, це буде означати самогубство лідерства і першості Америки в світі. Навряд чи вони зараз готові на це піти, та й навряд чи взагалі готові. Різне буває в історії, але я сподіваюся, що ні. Ми теж сподіваємося, але тут, окрім тих сценаріїв, про які ви проговорили досить детально, є ще такий цікавий аспект, що якось дуже активно західні газети починають писати про Україну, про НАТО, що Україна зможе вступити до Альянсу навіть з окупованими територіями, тільки як тільки буде заморожено конфлікт і так далі, і так далі. Була публікація про те, що і Байден трохи свою думку змінив щодо вступу України до НАТО. І ми, власне, пам'ятаємо нещодавно заяву Таїп Ердогана, який каже, що взагалі-то це Сполучені Штати проти вступу України до Альянсу, принаймні на сьогоднішній день. І не треба всім дивитися так недобрими очима на Віктора Орбана. Все складніше. Так от, оцей от аспект, саме, чому саме зараз активізувались ці розмови, і з одного боку про якесь перемир'я, якесь припинення війни, про вступ України до НАТО, це тільки бажання, бо, знову ж таки, як ви відзначили, росіяни щось таке враження, ну, може, газети і читають американські, але, ну, не в захваті від них. Ну, як в одній з публікацій Financial Times з цього приводу йдеться про те, що ці дискусії тривають 18 місяців, так чи інакше. Просто зараз вони вийшли на поверхню. Я маю на увазі про те, що, можливо, Україну прийняти до НАТО, не поширюючи статтю 5 про колективну безпеку на
окуповані території. Питання ж тут в чому? Тут дуже багато, це ну така широка рамка і ідея. Давайте от запропонуємо знову ж таки. Ну про що йдеться? Йдеться про територіальні поступки і компроміси за рахунок України. Це перше треба сказати. Чому? Тому що треба сказати відверто. Так, де юре ці території будуть вважатися окупованими, ніхто ніколи не змириться з незаконною анексією з боку Росії цих територій. Але де-факто, ми ж повинні розуміти, що ми не зможемо за них воювати, тому що Альянс, якщо Україна в НАТО, він виступить проти такої ідеї і не підтримує Україну. І зрозуміло, що ми маємо очікувати політичних змін, які мають відбутися в Росії, і чекати когось, хто буде готовий, прийняти, ухвалити рішення про те, що треба буде всі ці незаконні дії путінського режиму скасувати і ситуацію відмотати назад. Зокрема, по територіям, по війні і так далі, до стану, який передував там повномасштабній агресії. Це складне питання. І другий момент, який, тобто, це можливо тільки, якщо будуть зміни в Росії, або якщо хтось почне потихеньку, як було з Берлінським муром, там його розбирати десь, проривати, і як наслідок ця стіна впаде. От. Тому це складні питання. Другий момент. Не зовсім зрозуміло, про які території йдеться, де стаття 5 буде діяти. Це теж поки що питання. Ну, Путін наполягає, що Херсон і Запоріжжя – це Росія. Він же ж постійно про це говорить. Тобто, за таких умов, ми ж поширюємо статтю 5 на цій території, вона ж територія України. Чи ми тоді, як ми діємо? Тобто, розумієте, ми підходимо до того, що, ну так, ми скажемо, ми поширюємо, а НАТО скаже, ну така, не знаємо, Путін же ж претендує на них, хоче захопити і так далі. Питань насправді дуже багато. Я зараз бачу дуже мало відповідей. Я розумію в загальному цю ідею. Але в таких планах диявол завжди в деталях. В деталях завжди. І тому широкими мазками написати картину і сказати, що от воно буде ось так, і це має спрацювати, ну це виключно, скажімо так, один із варіантів, які на Заході обговорюють. Але при цьому вони не говорять чітко про те, де буде стаття 5, які межі і так далі, хто буде гарантувати теж припинення вогню там. Дуже багато питань, які є, і гарантування безпеки України. Тому поки що це одна із ідей, яка, я думаю, не знаходить прихильності більшості. Меншість, вочевидь, її підтримує, тому що вона б зараз не з'являлася в медіа. І це один із концептів, який обговорюють на Заході, ми можемо про нього не говорити і проігнорувати, але це не значить, що цього явища немає. Воно є. Тому що все частіше з'являється в ЗМІ, а це ну просто так не робиться. Знову ж таки, скільки ми бачили інтерв'ю і статей з цього приводу, і Борис Джонсон, екс-прем'єр-міністр Британії, і Майк Помпео, екс-директор ЦРУ, і Столтенберг про це висловлювався в інтерв'ю Financial Times, Расмусен, колишній генсек НАТО. Тобто за минулі кілька тижнів і місяців дуже часто. Тому це одна із ідей, але вона на сьогоднішній день, як мені здається, ще виглядає дуже сирою для того, щоб її детально обговорювати. І вона містить багато чого невідомого. Ну, знову ж таки, наприклад, як змусити Росію дійти до цього? Ми, звичайно, можемо відповісти тільки через примус, тільки через те, щоб зупинити Путіна, тільки через елемент сили. Все одно повертаємося до плану перемоги України. Все одно, все рівно, за будь-якого сценарію, досягти якихось зрушень і змусити Росію хоча б починати якийсь діалог, але ну, хоча б щонайменше на прийнятних умовах без власних хотєлок і ультиматумів постійних на кожному кроці, до цього все рівно потрібно прийти через примус їх до цього. Такий момент ще не настав, але я думаю, що він настане. І тоді можна буде обговорювати ідеї, наповнюючи їх змістом. Тому що ця, яка є, вона, як на мене, зараз виглядає ще такою сирою.
Пане Олександре, от Financial Times пише про те, що їх три ці та припущення ці ідеї про те, що або Штати їх союзники готові надати Україні членство в НАТО, або Путіна можна схилити до переговорів і прийняття такого сценарію. На вашу думку, цих сценаріїв дійсно два? Чи їх набагато-багато більше, просто ці два основні, чи це просто перші, які попали під руку і їх озвучили? Ну, всі все одно апелюють до Сполучених Штатів, так? Тобто всі чекають кроків від Сполучених Штатів, що Сполучені Штати мають продемонструвати лідерство в цьому питанні. Чи готові Сполучені Штати зараз лідерство продемонструвати і сказати, що ми запрошуємо Україну до НАТО? Тобто, ну, знову ж таки, питання серйозне. Тому що всі сподівання, так, вони чому покладаються на Байдена? Тому що Байден, ну, вже йде з посади, і, в принципі, він не на виборах. Але він чітко дає зрозуміти, що він не хоче, ну, скажімо так, зіпсувати історію для Гарріс. І тому Гарріс, в свою чергу, в цьому ж інтерв'ю для CBS ухилилась від прямої відповіді щодо НАТО, сказала, коли прийде час, тоді про це поговоримо. Коли він прийде, ну, це питання таке, відносне. Трамп, ми розуміємо прекрасно, він з цього приводу взагалі ніякої конкретики не дає і не говорить про те, що там, чи він за вступ України до НАТО, чи проти взагалі. Але при цьому говорять про те, що можливо досягти угоди з Путіним. Тому я думаю, що без того, щоб Сполучені Штати продемонстрували лідерство, нічого не буде. Тобто без того, щоб вони задали тон і сказали, що потрібно зараз зробити ось цей ривок і дійти консенсусу, що Україні треба дати щонайменше запрошення до НАТО. Дивіться, тут же ж чітко і президент, перебуваючи в Штатах, на зустрічі з українською громадою сказав, треба переконати дві країни. Ну, він не назвав їх, але ми розуміємо, про кого йдеться. Німеччина і Сполучені Штати. Треба переконати дві країни. Коли ці дві країни ухвалять рішення і коли вони продемонструють лідерство, я думаю, що на наступному саміті, який має відбутися, Україна здатна отримати чіткі формулювання щодо майбутнього членства в Альянсі, зокрема, через відповідне запрошення. Пане Олександре, дякуємо за коментарі і чекаємо Дякую. На наступні зустрічі в ефірі. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко був з нами на зв'язку цієї години.